Військові, які ставали героями нашої програми, завжди по-різному відповідали на питання, коли для них особисто почалась війна в Україні. Для когось з Майдану, для інших з кримських подій. Для Геннадія Молчанова все почалось набагато раніше. З помаранчевої революції. От якось до того я ще так... З помаранчевої революції? Це з 4-го року? Так. Та навіть з 2000-го, коли я почав вивчати українську. Бо мені сказали, що ти пиши для русських, а я говорю, а я ж для кого пишу? Тобто, ну, були такі моменти, коли мене дуже принизили москалі, та я вирішив стати, повернутися до джерел. Для Геннадія події кінця 13-го року, коли на Майдан вийшли тисячі українців, були цілком очікуваними. Рано чи пізно це мало статись. Втім, сьогодні, спостерігаючи за тим, що відбувається в країні, Геннадій впевнений, нічого не змінилося. На жаль. Що змінилося після Майдану? Що тоді кидали партійці, що сьогодні? Тобто ми боремося за щось, а вони нас підставляють і підставляють весь час. Геннадій – людина поміркована, в мирний час займався творчістю, писав книги, картини. Але коли в його країні почалась війна, залишитись осторонь не зміг. Який він після цього патріот? Ну, от я патріот. Ну, що я можу з цим зробити? Всі з мене сміються, хтось не вірить. Але, ну, от воно так. Я не можу дивитися просто, коли щось відбувається, патріоти захищають, а я тоді хто? Строкову службу Геннадій Молчанов багато років тому проходив поблизу Мурманська. Його спеціальність була доволі незвичною – укладав парашути для льотчиків. Не просто парашути, а в катапульти, які вставляють там. Ну, це така махіна, яка там важить 35 кіло, тобто там постійна робота. Ну, тобто у мене спеціальність така, знаєте, не поширена на загал. Тепер Геннадію 55 років. Коли вирішив йти добровольцем, все гадав, як його навички укладальника парашутів можна використати в сучасній армії. А потім вирішив, байдуже, ким би не став, буде додатковий досвід. Потрапив до артилерії. І там на Яворівському полігоні був. Проходив місяць немірові. Проходив навчання. Ну, а потім опинився у самому пеклі. Теоретичні знання тепер артилерист Молчанов отримав на Яворівському полігоні. Йому пощастило, що викладав вже досвідчений бойовий офіцер, який не давав зайвого. Лише те, що знадобиться під час бойових дій. Капітан тихий, що ми коли потрапили вже у самі бойові дії, то просто багато речей ми вже знали, і ми не дивувалися там. Тобто все було, він нас навчив. Він нас саме навчав не як на строковій службі, а саме навчав, як треба воювати. Опанувати артилерію було доволі важко. І справа не в тому, що це складно для творчої людини. З віком поганий зір. Для мене важко. На що мене поставили навідником, я поняття не маю. Ну, я опанував. Тобто, ну, якщо не приведи Господи, доведеться мені бути навідником, я можу. Але я займаюся іншою справою. Для Геннадія, людини з певним життєвим досвідом, людини інтелігентної, було дещо незвично потрапити до колективу, де панує зовсім інша атмосфера. Відносини з військовими складалися не одразу. Геннадій розповідає, у розвідників, наприклад, більше поваги один до одного. В його підрозділі такі відносини з'явились не одразу. Хоча атмосфера в колективі залежить і від командира. По-різному буває. Буває там і треба виборювати свою незалежність. Приходиться інколи, доводиться. Зараз вже ні, зараз ми вже притерлися, а спочатку було важкувато. Тобто, ще й коли командир дурний, ну що ти зробиш? А командир каже, бей в морду прикладом. Понимаєш, якщо щось не нравиться.
Геннадій впевнений, там на Сході кожен воює за свою Україну. Та байдуже, у кого яка правда. Головне, щоб всі прагнули досягти єдиного результату. Патріоти за свою, а ті, кого просто забрали по повістці, в нього своя Україна. Він не хотів йти, а довелося. Ну, пішов і воює. Ну, до речі, от різні там долі людські. Кожен воює за свою Україну. І багато кого просто обурює те, що його ну, просто змусили, забрали і все. І тим не менше, він воює, і я жодного труса там не бачу. Там дійсно страшно. І прояви страху там ніхто не засуджує. У Геннадія в підрозділі є хлопець, який спочатку весь час говорив про свій страх. А коли почався перший справжній бій, його наче підмінили. Забрали зараз. Ми вже потім боялися, щоб він не поліз там кудись. Ну, нормальна людина. Просто він говорив про це, а ми мовчали. Кожен боявся. Страшно там. Там дуже страшно. Але всі мовчать, а він казав. І тим не менше виявився дуже сміливим хлопцем. Геннадій пам'ятає і свій перший бій. Коли пригадував, почав посміхатися. За кілька секунд я зрозуміла, чому він так відреагував на питання. Бій виявився несправжнім. Ми думали, що ми вже на передовій. А до передової було ще 30 кілометрів. А ми вже думали, що все, кругом одні сепари. Життя пишалося? Ну так, а що, якщо всі почали стріляти, і воно отак літає, трасера, а ти ж не знаєш, хто затіяв цю війну, куди стріляти, проти кого воювати, просто не знаєш. От завезли на ферму, на коровник, усені вигрузили серед зими. І все. От ти вибігаєш з коровника, в кого стріляти? Іде війна, от всі стріляють. І так усі стріляють, хто його знає, куди. І стріляють. А там є кілька людей, які знають, що насправді було, бо вони це затіяли, вони там були. Там знають, що відбувається. А я ж не знаю. Ну, а що стріляти? Перший справжній бій Геннадій Молчанов теж добре пам'ятає. От тільки пригадувати не хоче. Дуже не хочу про це казати. Зараз на Сході начебто перемир'я, активних бойових дій вже немає. Але розслаблятися нашим військовим в жодному разі не можна. Не все так добре, як всім хотілося б. Групи диверсійні просто зараз відточують на нас свою майстерність. Війна, в принципі, закінчилася. Ні, вона закінчилася. Ну просто ми зараз, це прекрасний полігон. Вони своїх там спецслужби відправляють просто до того, а ми там як... Геннадій робить паузу і продовжує. Порівнює з фільмом «Полювання на піранню». Тільки от полюють на українських військових. Кожен вгамовує свій страх, надлишки адреналіну по-різному. Геннадію допомагають його чотирилапі друзі. Їх у нього аж семеро. Собаки. Собаки? Як? Ну, ви спілкуєте з ними? Так, там вони ж у мене на голові сидять. У мене 7 штук у хаті постійно. І то випусти, то запусти. А там коли прильот, то ми ж усі там тікаємо ховатися. Так от я, вони ж швидше за мене. Вони ж біжуть перші. І я у самий крайній, як завжди, у коридорчику. А вони всі там у коридорчику. Не можуть пройти далі у кімнату, бо звідти вибігає моя бусоль, їй треба, от коли прильот, це, до речі, така історія, дуже позитивна, з одного боку позитивна, з іншого боку. Собаці відстрілювало в лапу осколком, коли вона сиділа на прильоті. І от ця собака знає, що таке прильот. Ти ще не чуєш? А вона вже знає, вона вже вибігає з кімнати, бо летить. І вона вибігає з кімнати, а тут усі вже почули, і всі ломляться у хату. І отам стовпотворе тварині виходить у мене в коридорчику, а я, як завжди, останній.
Бусоль, попри свою важку травму, попри пережитий сумний досвід, завжди вибігає на вулицю, аби попередити людей про обстріли, які починаються. Вона усіх розштовхує, вибігає і починає лаяти, бігає так по одній тій же там, є така стежка, і усім кричить: тікайте, хто може, ховайтеся. От бігає, просто кричить, усіх попереджає. Одну зі своїх бойових подруг Анфісу Петрівну Геннадій привіз до Миколаєва. Ця маленька собачка надзвичайно налякала. Жодного кроку від Геннадія не робить. Коли розуміє, що нічого не загрожує, стає грайливою та веселою. Знов звикає до мирного життя. Я її побачив і одразу сказав: о, це Людмила Васильівна. Це моя дружина. Вона така сама манерна, така от вся тонченна така. Ну, а потім вже, коли подружилися, я зрозумів, що я без неї вже я її не зможу кинути, то дві Людмили Васильівни в хаті ж не триматимуться, вони посваряться. А так, ну, хлопці дали вже, там, кожен придумував, ну, зійшлися на тому, що буде Анфіса Петрова. На черзі приїзд до Миколаєва й Бусолі. Це буде важче, адже Бусоль собака не мала. А Геннадія не хотіли із Анфісою брати до автобусу. Врятував миколаївський десантник, який також діставався додому. Сперечатися з крамезним військовим водій побоявся. А ще у Геннадія є раритетна річ, яка свого часу потрапила до нього випадково. Втім, там, на фронті, стала для нього майже біблією. Він надзвичайно береже кобзаря, виданого в першій половині минулого століття. Пророчують для Геннадія книги, а його побратими залишають на порожніх сторінках побажання. Тому що там на задній політурці вишкребано, я не знаю, чим вони там вирізали, там вже ножем чи штиком. Хоча я спробував, у мене не вийшло. Довелося у дружини брати цю штучку, що там вона нігті пиляє електрично, ну, така, типу бормашинки. А там було написано там, Полтава, железнодорожний технікум, 41-й рік, там дата, я вже не пам'ятаю, яка, і там вибивши в Красну армію. 18.00, вибивши Красну армію, там, город Чкалово. Тобто це люди, які пішли воювати, вибивши Красну армію. Ну а зараз ми з ким воюємо? З Красною армією. Геннадій брав участь у бойових діях, але й досі не може отримати посвідчення учасника. День за днем стикається з байдужістю наших посадовців. Він трохи підлікується і знов поїде на схід, аби всі ті, хто ігнорує заслуги Геннадія та таких самих, як і він, героїв, могли сидіти в теплих кабінетах у мирному місті.